Це заплавна частина Каховського водосховища. Це наразі по сторонам ми знаходимося у Васильівському районі. Це просто по воді це відноситься до Васильівського району. Наразі є інформація щодо наявності заборонених знарядь лову в заплавній частині Каховського водосховища. І будемо здійснювати меліоративне травлення акваторії. Це один із заходів, який запроваджено з метою вилучення заборонених знарядь лову. Сітки та раколовки шукають за допомогою спеціального пристрою. На це потрібно пару годин, каже ихтіолог Максим Брундзюк. Та іноді доводиться шукати і кілька діб. Працює воно наступним чином. Замірюється водойму. Ось бачиш? Тобто, і так відбувається вже далі травлення. Наразі ми знаходимося в сірій зоні заплавної частини Каховського водосховища. Це основне нарестовище Каховського водосховища. Методом меліоративного травлення вилане заборонене знаряддя лову. Наразі відбувається його вилучення. І оце раколовка. Варто нагадати, що в період весняно-літньої нерестової заборони вилов водних біоресурсів значно обмежується, а вилов раків повністю заборонений. Бачите? Допускаємо? Так. Давайте. Опа! Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну акваторія Дніпра Запорізької області частково обмежена для патрулювання, пояснює інспектор Юрій Захарченко. А чергування відбувається за графіком. Щоб не було браконьєрів, не було заборонених знарядь лову і не було посторонніх осіб на водойомі. Ловили, браконьєрів ловили, сторонні лодки ловили. Багато було вже? Не багато, але є. Саме затримуємо, з поліцією затримуємо, з воєнними, з тероборони затримуємо. Резинову лодку сюди здуваємо і грузимо, не резинову лодку, чіпляємо і тянемо. Іхтіолог Максим Брундзюк каже, за останній місяць вилучили близько 160 заборонених знарядь лову. Якщо сітки не зіпсовані, то їх передають на потреби Збройних сил України. Загалом від початку нерестової заборони браконьєрами завдано збитків на понад 2 мільйони гривень. Маргарита Галіч, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.